Корпоративна мережа передачі даних від «Київстар Бізнес». Для компаній, яким потрібно обмінюватися дуже важливою інформацією. Для компаній, яким дуже важливо, щоб ця інформація залишилась захищеною. У які б офіси та міста вона не передавалась. А завдяки «Київстар» і в Житомирі, і в Одесі ваші дані нікуди не витечуть. Та ще й літатимуть з потрібною вам швидкістю. Дізнатися більше можна за посиланням.